Вітаю, ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студія Олекса Кіпкало. Зараз будемо говорити про таке. Вибух біля телеканалу «Еспресо». У слідства є відео, як пригнали мопед з вибухівкою. Що відомо про злочин? Чому продають найцінніше? На Київщині горе-матір хотіла отримати 35 тисяч доларів за маленького сина. Ознака цивілізації – боротьба з автохамством. Яке покарання за паркування на місці для інвалідів? Президент Петро Порошенко висловив співчуття родинам загиблих внаслідок нічного вибуху на вулиці Адама Мицкевича у Києві. Закликав правоохоронців якнайшвидше розкрити цей кривавий злочин. Про це він написав у Фейсбуці. Унаслідок теракту загинув охоронець Ігоря Мосійчука, 30-річний Руслан Кушнєр. Його не встигли довести до лікарні. Вже у шпиталі помер випадковий перехожий, підполковник поліції, 36-річний Михайло Морміль. Ігор Мосійчук у важкому стані, у нього численні осколкові поранення. Найбільше постраждали кінцівки, є осколки у потилиці, повідомили лікарі. Конкретніше про загрозу його життю можна буде говорити, коли спливе доба після операції. Ігор Мосійчук при тямі спілкується з медиками. Вони припускають, що потерпілому доведеться робити ще одну операцію. Політолог Віталій Бала, якого також прооперували цієї ночі у 17-й лікарні, перебуває в реанімації у важкому стані. В нього уражені внутрішні органи. Лікарі відмовляються докладно коментувати його стан, посилаючись на заборону рідних. Він зараз знаходиться у лікарні, в відділенні реанімації. Його стан стабільний, важкий. Але наразі ми маємо письмову заяву його дружини. Вони відмовляються від надання будь-якої інформації щодо стану здоров'я цього пацієнта. Але його життю щось загрожує? Ми сподіваємося, що ні. Служба безпеки України і прокуратура заявляють, що вибух був спрямованою дією. Саморобна вибухівка, ймовірна, на базі автомобільної сигналізації, була начинена металевими кульками діаметром 7 мм. Попередньо встановлено, що її потужність в еквіваленті становила 400-600 грамів тротилу. Слідство, як головну версію, розглядає замах на життя народного депутата від радикальної партії Ігоря Мосійчука. А втім, не відкидає, що ціллю злочинців могли бути і журналісти телеканалу «Еспресо», або ті, хто постраждав від теракту разом з політиком. Слідство також спростовує інформацію про те, що мотоцикл, який вибухнув, належав політологові Віталію Балі. За даними правоохоронців, це був мопед, і з'явився він біля будівлі за 15-20 хвилин до вибуху. Нагадаю, напередодні близько 22-ї біля студії телеканалу «Еспресо» пролунав вибух. Звідтам після ефіру виходили Ігор Мосійчук і Віталій Бала. Нам розглядається декілька версій цього злочину. Перша версія його озвучував і сам пан Мосійчук. Це замах на вбивство Мосійчука, який було організовано спецслужбами Російської Федерації. Про виконавців ми будемо розмовляти тільки тоді, коли встановимо злочинців. Друга версія – це політична діяльність пана Мосійчука, його громадська позиція внутрі нашої держави. І третя версія – замах на вбивство Мосійчука на особистому ґрунті. Але ми не відкидаємо і інші версії, там ще був і політолог Бала. Ми теж не можемо не розглядати цю версію, можливо, якісь були питання до самого Бали. І ми не можемо відкидати версію щодо замаху на вбивство будь-якого політичного чи громадського діяча, який міг перебувати на каналі «Еспресо» в цей час. А втім, зрозуміло, усіх подробиць правоохоронці не розкривають в інтересах слідства. Підозрюваних у скоєнні теракту поки немає. Хоча, за словами нардепа Антона Геращенка, слідчі мають відео, як зловмисники підігнали мопед на місце злочину. І до війни з Росією. Упродовж минулої доби ситуація в зоні АТО продовжувала загострюватися. Неподалік Авдіївки поранення отримав український боєць. На окремих ділянках бойовики вели обстріли зі 120-мм мінометів, а поблизу Троїцького на Маріупольському напрямку ворог випустив 20 снарядів із реактивної системи залпового вогню «Град». Загалом минулої доби бойовики здійснили 15 обстрілів наших позицій, з яких 12 були прицільними. 9 разів українські військові відкривали вогонь у відповідь зі стрілецької зброї та гранатометів. Половину всіх збройних провокацій окупанти здійснили на Донецькому напрямку. Найбільшу кількість обстрілів було зафіксовано в районі Авдіївки. Там ворог 4 рази відкривав прицільний вогонь із піхотного озброєння. Гаряче було і на підступах до Пісків. Там противник
понад годину вів вогонь із гранатометів та озброєння БМП. В районі Троїцького Донецької області ворог випустив в бік наших позицій 8 мін із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібром 120 мм. На Київщині поліція затримала жінку за спробу продати дворічного сина. Зловмисниця хотіла отримати за хлопчика 35 тисяч доларів. Оперативникам стало відомо, що 22-річна мешканка Василькова шукає покупця на власного сина. Жінка вела аморальний спосіб життя, її з малим співмешканець часто бив. Саме дитина і стала основною причиною розладу у сім'ї. І так громадянка вирішила сина продати. Зловмисниця почала шукати клієнтів на живий товар, а знайшовши, наполягала на якнайшвидшому продажі сина. Горе матері загрожує до 15 років позбавлення волі. При передачі грошових коштів та передачі дитини вже покупцеві нами було вона затримана. На сьогоднішній день вона затримана в порядку статті 208. Вирішується питання щодо подальшої обрання запобіжного заходу. Дитинка не передана в соціальні служби, зараз знаходиться саме там. Я віддала свою дитину знайома людина. Це просто в мене не складається ситуація в сімейному житті. Це дуже довга історія. Сьогодні набув чинності закон про посилення відповідальності за паркування на місцях для інвалідів. Також тепер люди з особливими потребами мають право абсолютно безкоштовно залишати свої транспортні засоби на будь-яких паркувальних майданчиках. Для них повинні бути виділені та спеціально розмічені найзручніші місця, особливо біля соціальних установ. Займати їх звичайним водіям забороняється, за це правопорушення передбачений штраф. Я дуже сподіваюся, що органи місцевої влади, адміністративні комісії в органах на місцях так само наполегливо і відповідально будуть приймати рішення у цих справах і тим самим стимулюватимуть юридичних осіб, які, власне, мають у своєму володінні паркові місця, забезпечувати контроль за їх виключним використанням за призначенням. У випадку невиділення та необладнання місць для безоплатного паркування для автомобілів, якими керують люди з інвалідністю або перевозять осіб з інвалідністю, власники майданчиків або парковочних місць ризикують отримати штраф від 1200 до 1700 гривень. «Київавтодор» підготував до зими всю техніку цього сезону зі снігом на шляхах. Столиці боротимуться 380 спецмашин. Це на 20 більше, ніж минулої зими. Адже дорожники власними силами відновили кілька зламаних грейдерів, самоскидів і роторних відкидачів. А кращі зразки дорожньої техніки продемонстрували на виставці біля ВДНГ. Для відвідувачів представили більш як 150 автоекспонатів. Серед них є машини-пенсіонери з середини минулого століття і зовсім нові агрегати. Крім спецтехніки, гостям продемонстрували, як ремонтували дороги 30-40 років тому і як цей процес відбувається тепер. На сьогоднішній день, якщо брати цілком, то це ми звітуємо про готовність 345 і 383 одиниці техніки в залежності від формування плану і складу техніки. І 180 одиниць техніки укладено у нас договорів на залучення додаткової. Техніка вся готова, відремонтована. Навіть відремонтована та техніка, яка вже десятками років була списана, але може бути ефективно використатись в час великого снігу. Ми готові до зими, можемо твердо це казати, і зробимо все для того, щоб ні в якому разі не на годину не зупинився рух в нашому місті. Столичні автомобілісти і дорожники продовжують приймати вітання з професійним святом, яке відзначатимуть найближчої неділі. Сьогодні близько сотні водіїв, інженерів, слюсарів та бухгалтерів «Київмедспецтрансу» отримали відзнаки міської влади та грошові винагороди. У мерії стверджують, що такої уваги удостоїли одне з найбільших комунальних підприємств. Не випадково, адже «Київмедспецтранс» цілодобово обслуговує усі лікарняні заклади Києва, щодня рятуючи життя сотням киян. Також його бригади працюють і у зоні АТО. Я вітаю всіх, хто має відношення до цього свята, киян, хто проживає в місті Києві, гостей міста Києва, хто сьогодні відмічає свято автомобіліста і дорожника. Хочу побажати добрих доріг
поменше, напевно, роботи, що стосується тих, хто їздить на виклики по швидкій допомозі. І це було останнє повідомлення на цю годину. Більше новин дивіться о 19:00 в інформаційному блоці програми «Київ Лайв». Тоді побачимося. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт. В ефірі «Спорт». Моє вітання. 21-го гравця викликав головний тренер збірної України Андрій Шевченко на товариський матч проти Словаччини, який, нагадаємо, відбудеться 10 листопада у Львові. Найбільше представництво отримав «Шахтар» – 6 гравців. «Динамо» представлятимуть 5 виконавців. Отримали виклик до національної команди і 4 футболісти з молодіжної збірної, зокрема Коваленко, Зінченко, Шепелєв, а також Бісєдін. Не обійшлося і без новачків – півзахисника «Зорі» Олександра Андрієвського та форварда «Ворскли» Юрія Коломойця. А от чоловіча збірна України з гандболу вирушила до Ізраїлю, де проведе 3 товариських поєдинки з тамтешньою національною командою. Ці спаринги – один з головних етапів підготовки до кваліфікаційного турніру Чемпіонату світу, який відбудеться у січні в Італії. І де підопічним Віталія Андронова протистоятимуть італійці, румуни та збірна Фарерських островів. До плей-офф відбору проб'ється лише один представник з цього квартету, отож права на помилку немає. І саме тому зараз буде змодульовано ситуацію максимально наближено до січневої. 3 гри за 3 дні, та й суперник за рівнем відповідає тим, з якими українці гратимуть в Італії. У нас прицел йде вже на підготовку к этим кваліфікаційним іграм. Зараз буде моделяться от этих 3 гри, там кожен день буде гра. Отрабатываем сейчас все вот варианты и защиты, и нападения, и вариации. Все нарабатываем. Процентов на 90, 95 – это те люди, которые будут решать задачи, которые перед нами поставлены. Есть еще, конечно, парни, которые были с нами, но немножко сейчас у них там у кого проблемы со здоровьем, у кого с практикой. Но сейчас, я повторюсь еще раз, сильнейшие на данный момент люди здесь. Українка Еліна Світоліна, на жаль, отримала поразку і в другому своєму матчі на підсумковому турнірі в Сінгапурі. Еліна поступилася представниці Франції Каролін Гарсія. Світоліна виграла сет на тайбрейку 9-7, далі програла 3-6 і у вирішальному сеті, маючи перевагу 5-3, не змогла її реалізувати. Зрештою, Гарсія не тільки наздогнала українку, а й першим же матчболом здобула перемогу 5-7. Наступною суперницею Світоліної стане перша ракетка світу – румунка Сімона Халєб. Аби вийти до півфіналу, Еліні треба не тільки перемагати Халєб у 2 сетах, а й сподіватися, що Возняцький переможе Гарсію. Моя гра сьогодні була просто жахливою. Так, мої суперниці грали добре, однак як я відпрацьовувала складні моменти, це було безладно. У мене ще є шанс пройти далі? Ох, я хочу, щоб у мене їх не було. Ну а наразі це все. До зустрічі.